Гороскоп телепрограм. Овни, якщо і дивляться телевізор, то вибирають пізнавальні передачі, що розповідають про останні досягнення науки і техніки. Їм обов'язково потрібно бути в курсі всіх подій, тому вони можуть з інтересом дивитися новини. Їх перегляд телевізора завжди повинен приносити користь або розвиток. Тельці віддають перевагу тому, що може порадувати їх вимогливий і тонкий смак. Вони дивляться передачі про мистецтво і культуру, про моду і інтер'єр. Якщо тельці дивляться кінофільм або серіал, то в ньому обов'язково повинні бути присутні елементи розкоші і витонченості. Близнюки часто змінюють свої смаки стосовно телеканалів і передач. Сьогодні їм подобається одне, завтра інше, але одне залишається незмінним. Інформація, отримана з ящика, повинна бути корисною для представників цього знака. Також на вибір передачі впливає її тривалість. Близнюки рідко додивляються щось до кінця, тому й вибирають короткі телепередачі. Раки дуже люблять дивитися телевізор. Ще більше вони люблять дивитися легкі фільми і серіали, які допомагають їм забути про всі проблеми і дають ґрунт для мрій і роздумів. Переглядом телепередач вони нерідко намагаються заповнити нудьгу в житті. Часто буває, що вони прокидаються під звуки телевізора і засинають разом з ним. Левів хлібом не годуй, дай тільки побачити що-небудь таке. Представникам цього знака постійно хочеться дивувати себе чим-небудь. Вони люблять гостросюжетні фільми і розважальні передачі. Вони терпіти не можуть сльозливі серіали і монотонні фільми. Те, що дивляться леви, обов'язково має зачаровувати та інтригувати. Діви люблять дивитися передачі про здоров'я, медицину, ремонт і господарство. Передача обов'язково повинна нести в собі не тільки пізнавальний відтінок, але й можливість застосовувати цю інформацію на практиці. Терези люблять дивитися фільми і телепередачі, де в кінці кінців торжествує справедливість. Крім того, їм подобаються передачі, які можуть розбурхати нерви. Скорпіони – любителі всього таємного і незвіданого. Вони вважають за краще дивитися передачі з журналістським розслідуванням і програми про подорожі в невивчені місця земної кулі. Крім того, скорпіони люблять шоу, де люди розкривають свої таланти і показують, на що здатні. Стрільці люблять дивитися все, що стосується подорожей і пригод. Їм це дуже близьке по духу. Вони люблять дізнаватися щось нове про культури інших країн, а також не проти дивитися трилери і бойовики. Козероги люблять інтелектуальні шоу, тому нерідко зависають біля телевізора, дивлячись на те, як люди отримують гроші за те, що правильно відповідають на запитання. Крім цього, козероги люблять дивитися пізнавальні передачі. Якщо козеріг затіяв в будинку ремонт, то цілком імовірно, що на якийсь час його улюбленою передачею буде шоу про ремонт та будівництво. Водолії рідко дивляться телевізор, так як вважають, що він забирає багато часу і енергії. Однак, якщо вони і з'являються в кріслі з пультом, то передачі майже завжди носять інтелектуальний та пізнавальний характер. Риби люблять передачі про тварин, про паранормальні здібності людини і аномальні явища. Їм подобається те, що змушує задуматися або надихнутися. Крім того, риби полюбляють дивитися серіали, які день у день допомагають їм трохи зняти стрес і забути про проблеми.